У студії Українського радіо продовжує працювати до 20-ї години Віталій Науменко. Нагадую, в Україні 18:42, і зараз дуже важливе обговорення, шановні радіослухачі. Зовнішні і внутрішні вороги України. Хто вони, як ефективно боротися з приватною військовою компанією «Вагнер» та Московською церквою? З нами на зв'язку народна депутатка України, членкиня партії «Свобода» Оксана Савчук. Пані Оксана, мої вітання в прямому ефірі Українського радіо. Щиро вітаю вас, слава Україні. Героям слава. Давайте почнемо із справ парламентських. Верховна Рада визнала приватну військову компанію «Вагнер» терористичною організацією. Міжнародна злочинна організація, як би ми не називали, цей злочинний шлях вагнерівців, він добіг свого логічного завершення. Які наслідки цього визнання і що це дасть Україні? Пані Оксана, складається таке відчуття, що ми трошки запізнюємося, тому що Сполучені Штати, здається, Британія вже визнали «Вагнер», тобто для них уже це відпрацьований шлак, матеріал. Чому ми так трошки запізнюємося? Чи нема такого? Ну, ви знаєте, інколи потрібно Україні швидко приймати рішення, навіть тоді, коли ми бачили дії приватної компанії «Вагнер» в Сирії, в Судані, в Лівії. Ми вже тоді могли приймати рішення парламенту щодо визнання їх терористичною організацією і щодо того, що Україна засуджує, власне, всі такі угрупування, які в першу чергу фінансуються диктаторами, які спрямовані на повне порушення прав людини, на вбивство, на гвалтування, на знущання, на катування. І сьогодні ми бачимо тисячі прикладів того, як, власне, представники цієї приватної компанії «Вагнер» присутні в тих боях на Україні, коли наші військові фактично в окопах чинять то правосуддя, яке би мали чинити сьогодні в міжнародних трибуналах. І наше завдання максимально донести, не просто попросити те, що ми попросили в постанові Верховної Ради в Організації Об'єднаних Націй, в Європейського парламенту, в Раді Європи, там парламентські асамблеї ОБСЄ, в НАТО тощо, щоб їх визнали. Наше завдання просити допомогти ліквідувати всіх тих незаконних злочинців, які перебувають в цій організації. Але як це можна ліквідувати? Шляхом вичислення того, хто це фінансує, і притягнення їхніх командирів до міжнародного трибуналу, до конфіскації майна, до того, що вони, їхні родичі, будуть позбавлені всіх можливих допусків за кордоном, адже, повірте, дуже багато в них їхніх маєтків, грошей. Це все треба накладати санкції і забирати. І якщо ми будемо такі більш різкіші, не завжди, як то кажуть, такий добрий парламентаризм є доречний в таких випадках, інколи варто бути такими жорсткішими дипломатами, тоді ми зможемо підняти градус цього обговорення і говорити не тільки про те, що ми засуджуємо, але й про те, що ми просимо допомогти нам ліквідовувати терористів. Дуже важко, шановна пані Оксана, з вами не погодитися. Я хотів запитати, от постанова 8397 про визнання ПВК «Вагнер» злочинною міжнародною організацією, за проголосувала 333 депутати, не персоналізуючи на прізвища, чи були ваші колеги, які не голосували, не підтримали. Ну, скажімо, утрималися від визнання очевидного. Ви знаєте, в сьогоднішньому парламенті за ці постанови намагалися голосувати кожен, тому що це є вже дуже великий осуд суспільства. Якщо ти не голосував за цю постанову, то ти дорівнюєш як державний зрадник. Тому всі, що були присутні, голосували, а хто якимось чином, можливо, цього не хотів, то, напевно, міг витягнути картку, але не зачислити себе до тих, хто не хотів голосувати. Тобто, щоб не світитися в системі. Тому не було жовтих кнопок. Додам, що парламент звернувся, це сьогоднішнє рішення, до урядів світу з проханням визнати ПВК «Вагнер» міжнародною злочинною організацією. Крім того, Рада 336 голосів за, ще на 3 голоси більше, схвалила постанову 3735 про визнання російських приватних військових компаній терористичними організаціями. А 3 лютого Офіс Генпрокурора повідомив про підозру керівнику приватної військової компанії «Вагнер» Євгену Пригожину, який безпосередньо відповідальний за тисячі воєнних злочинів. Зокрема, Пригожин наділений повноваженнями щодо вербування, підготовки та управління підлеглих йому осіб задля подальшого використання їх у бойових діях
діях на території України. Я думаю, що ставити крапку, пані Оксано, ще зарано, тому що, на жаль, бойові дії тривають, рашисти ніяк не заспокояться, тому ми не гарантовані від появи. Є приватні військові компанії у міністра оборони Російської Федерації Шойгу, хоча в багатьох нормальних притомних експертів, військових, журналістів, які в військовій темі, це викликає глузування, як можуть люди, які знаходяться на державній воєнній службі, мати приватні військові компанії. Пані Оксана. Дуже важливо, щоб світ зрозумів, що такі приватні компанії, які фінансує Путін і Російська Федерація, це фактично є елементом гібридної війни Росії в багатьох країнах світу. Саме завдяки цим компаніям вони приховують своє пряме втручання в політику іншої країни. І якщо ми говоримо про Вагнер, то ми можемо сказати, що вони дуже мінімум в 6 країнах проводили політику Росії не напряму, а тобто фактично опосередковано, але гроші велися з Росії. Тому ми можемо сказати, що сьогодні Російська Федерація, вона не веде тільки війну в Україні, вона присутня в ряді інших країн, в Лівії, Сирії, Африці, і в Україні, і в Грузії, тобто в тих країнах, де вона хоче зробити все можливе для того, щоб мати внутрішні бунти. Тому це є ключовою сьогодні теж важливою проблемою для світу. Я переконана, що ми маємо реагувати спільно. Парламент прийняв звернення, звичайно, після року війни, але добре, що за нього всі проголосували. Тепер, щоб це звернення переросло в конкретні дії, це наступна дія наших дипломатів. 6 лютого стало одним справжнього одкровення для людей, які цікавляться і церковним життям, і колізіями в частині взаємин Православної церкви України, і Московської церкви. І тут нам значну допомогу надали наші колеги-журналісти із Швейцарії. Видання Матін Діманш та Зонтах Цайтун з посиланням на дані Швейцарського федерального архіву, про це пише «Європейська правда», повідомили, що відома, дуже відома, на жаль, людина, глава Російської православної церкви, патріарх Кирил в 70-х роках працював у Женеві і не просто працював, а працював на радянську службу зовнішньої розвідки КДБ. Глава РПЦ Кирил є послідовним прихильником російського президента Путіна та його політики. Він підтримує війну, російську війну в Україні. Чи було для вас оце несподіванкою від викриття швейцарських журналістів? Коли ви говорили, я собі згадувала життя Йосифа Сліпого, який фактично поневірявся по каторгах тільки за те, що він не хотів перейти у віру, яка свою чергу на той момент православна, коли прийшли совіти на Україну, які заставляли священників здавати людей, які приходили до них на сповідь. Але такий як Кирил, він не сидів по тюрмах, він не страждав за свою віру тільки тому, що він просто служив своєму господарю. І господар це був точно не церковний, а це був фактично господар у його виконанні, це, знаєте, такий цар кремлівський. Тому, що я хочу сказати, насправді, коли я зареєструвала минулого року у березні місяці свій законопроект 7204 про заборону Московського патріархату в Україні, ми і так і сказали, що цей закон спрямований на національну безпеку. Уже після мого законопроекту зареєстровано ще 3 законопроекти в парламенті, які кажуть, ну, давайте все ж таки, ми розуміємо, що ми толерантна нація, ми за вільне віросповідання. Однак в нас є безпека, і релігійна безпека дуже важлива. Тому є безліч фактів, задокументованих, в тому числі кримінальні провадження відкриті проти представників Московської церкви, які здавали позиції українських військових, які розповідали тайну сповіді, які наводили артилерію на наших хлопців, які реально порушували нашу державну безпеку, є колаборантами і державними зрадниками. Тому нам потрібно вирішити це питання концептуально. Перше, дійсно навести максимально говорити про санкції проти Кирила. Друге, все ж таки прийняти в парламенті закон про заборону Московської православної церкви в Україні. І третє, це все ж таки
максимально долучитися до цього державі і комісії з релігійних питань. Повірте, воно само по собі не розсмокчеться і не вирішиться. Якщо ми будемо думати, що якось люди це вирішать самі по собі переходом парафій, такі потужні ФСБшні структури, які засіли в релігійних організаціях, і свідченням цього є обшуки в СБУ, які проводилися останні місяці, вони не можуть вирішитися без закону. Тому я однозначно вас підтримую, що світ має санкції підняти проти Кирила, але ми, як держава внутрішньо, маємо забезпечити свою національну безпеку шляхом прийняття відповідного закону, який вже є в парламенті, їх ще 4, і останній з них – Кабмінівський закон. Я сподіваюся, що один з 4 законів, які ми зареєстрували, все ж таки ми проголосуємо найближчим часом. Ну і, пані Оксана, нещодавно було рішення спеціальної комісії від Мінкульту, яка встановила зв'язок між, так би мовити, материнською церквою, російською православною церквою і українською православною церквою Московського патріархату. Я думаю, в цьому перетягуванні, можна так умовно сказати, оцього церковного канату поставлено, очевидно, вже крапка. Аргументів у прихильників російської церкви фактично не залишилося. Кричати на висвіт, що їх притісняють, що їх там ображають і так далі, тому що держава поводиться з ними надзвичайно толерантно. Пані Оксано, і хотілося б, у нас залишається кілька хвилин, запитати вас іще про ваше ставлення до церковних свят. Все-таки уніфіковані свята, окремі свята. Що думаєте ви, яке майбутнє все-таки у нас буде? Ви знаєте, я якраз перед вами, я ж прочитала заяву на власне представителя ОГКЦ про те, що Українська греко-католицька церква з 1 вересня переходить на новий календар в цьому році. Я вам скажу чесно, я перейшла на святкування Святвечора вперше минулого року у грудні місяці. Десь я є прихильником того, що ми мали би перейти разом з своєю церквою на новий календар. Тому я ставлюся прихильно до останніх змін і сподіваюся, що ми будемо мати Різдво з усім світом. І головне, як то кажуть, в Різдві не забувати про іменинника чи в інших святах, наприклад, це про Ісуса Христа і про нашу віру. І про щиру молитву за кожного нашого захисника, який сьогодні на фронті. І щоб це все було виважено, спокійно. І планомірно це дуже важливо сьогодні. Я нагадаю, з 1 вересня поточного 23-го року Українська греко-католицька церква перейде на новий календар для нерухомих свят. Таке рішення ухвалив архієрейський синод УГКЦ, повідомив 6 лютого блаженніший Святослав. Він заявив, що Великдень та пов'язані з ним свята святкуватимуть так, як і зараз. Натомість усі свята зі сталими датами відзначатимуть за новим календарем. Починаючи з 1 вересня 23-го року, блаженніший наголосив, що відтепер УГКЦ святкуватиме Різдво 25 грудня. Пані Оксана, ну і очевидно, завершуючи нашу розмову, я вам дякую за... Ви окреслили абсолютно чіткі позиції. Будемо сподіватися, такі позиції займають в Верховній Раді 9-го скликання сьогодні абсолютна більшість депутатів. І далі це буде підтверджено в процесі голосування. Ну, а стосовно церкви, очевидно, ситуація рухається в абсолютно однозначному напрямку, і позиції Православної церкви України, як єдиної проукраїнської продержавницької церкви, вони будуть тільки посилюватися. Та я сподіваюся, та що ми знаєте, головне гасло, яке є в кожного українця сьогодні, Бог і Україна. Я думаю, з цими гаслами, тим патріотизмом ми обов'язково переможемо і будемо робити і творити ту країну, заради якої сьогодні б'є кожен громадянин. На прямому зв'язку зі студією перебувала народний депутат України чинного 9-го скликання, членкиня партії «Свобода» Оксана Савчук, яка представляє Верховній Раді 9-го скликання один з мажоритарних округів на Івано-Франківщині. Пані Оксана, ще раз дякую.